до 200 тисяч кубометрів із всього міста. Такий обсяг стічних вод щодоби надходить на відстійники третьої черги центральної станції аерації для подальшої фільтрації. Ці технологічні потужності ввели в експлуатацію ще в 1983 році. Відтоді вони працюють на користь міста та навколишнього середовища. Силами підприємства тут замінили всі металеві труби та вкрили їх шаром антикорозійної фарби. І на сьогоднішній день около 190 тисяч сюди приходить сточних вод зі всього міста. Тому всі прекрасно розуміють, що доволі-таки агресивна середа сточні води, і вони дуже сильно впливають на металічні конструкції даних сооружень. За счет средств предприятия и своими силами работниками центральной станции аэрации были проведены капитальные ремонты первого отстойника и четвертого отстойника. Щоденно очисні споруди Кривбас-водоканалу витримують істотне навантаження. Через те, що містяни кидають у каналізацію усе підряд, до стоків потрапляє чимала кількість побутового сміття. А це прискорює зношення комунікацій підприємства та зумовлює їх передчасний вихід з ладу. Через це фахівці Кривбас-водоканалу повсякчас виконують роботи із ремонту технологічних споруд та замінюють існуюче обладнання. Тільки на центральній станції аерації у поточному році було капітально відремонтовано первинний відстійник номер 1, аеротенк номер 3 з ерліфтом. Ерліфт – це частина системи циркулювання активного мулу. Сьогодні вводимо в експлуатацію після капітального ремонту первинний відстійник номер 4. На всі ці заходи Кривбас-водоканал спрямував понад 600 тисяч гривень власних коштів. Також зараз в процесі оновлення комунікацій аеротенка номер 3. Вартість даних робіт складає понад 300 тисяч гривень. Для здійснення контролю за ефективністю роботи очисних споруд спеціалісти підприємства проводять два типи лабораторного контролю. Йдеться про оперативний, який виконується щогодини, а також декадний контроль. Це повний аналіз стоків за 26 показниками на предмет наявності у воді органічного, мінерального та біологічного забруднення. Лабораторний контроль організований на всіх етапах і стадіях очистки сточної води і служить для оцінки якісних і кількісних показників роботи очисних сооружень. По назначению контроль делится на оперативный и декадный. Лабораторный контроль качества очистки сточной воды – это важнейший процесс, направленный на предупреждение отвода стоков, не отвечающих по своим показателям, нормативным требованиям. Водовідведення в місті є комплексним процесом, в якому безпосередню участь беруть не тільки працівники водоканалу. Дотримання мешканцями правил користування каналізацією має помітно зменшити навантаження на труби та очисні споруди, впевнені спеціалісти міського управління екології. Забезпечення безперебійної та ефективної роботи міських очисних споруд, у тому числі центральної станції аерації, це один із напрямків охорони довкілля, який передбачений міською екологічною програмою та природоохоронним законодавством. Це сприяє уникненню аварійних ситуацій та створенню комфортних умов проживання мешканців міста. Допустимі обсяги скиду і забруднюючих речовин, які передбачені дозволом на спеціальне водокористування, контролюються як з боку підприємства, так і з боку Державної екологічної інспекції. Наразі в Кривому Розі функціонують 5 станцій аерації із повним циклом очистки стічних вод. 114 каналізаційних насосних станцій, а також майже 2 тисячі кілометрів каналізаційних мереж, якими транспортуються стоки. Всі ці об'єкти постійно перебувають в зоні підвищеної уваги. Ганна Штонда, Олександр Фефілатів, Віктор Зубченко, Перший міський.